У столичному парку Шевченка відбувся науковий ярмарок для школярів «Просто неба», його організатори – Київська мала академія наук. Мета заходу – популяризація наукових знань для школярів, щоб у країни з'явилися свої Ейнштейни та Ньютони. Наша структура, вона відтворює структуру Національної академії наук. І будь-хто може обрати собі напрям за своїм смаком. У нас 15 відділень, 68 секцій, 3 науково-практичні школи, які пропонують можливості. І кожна дитина має скористатися такою можливості. Наші заняття, вони повністю безкоштовні. Вперше я побачив взагалі існування бізнес-школи Київської малої академії наук. Це було надзвичайно цікаво поспілкуватися з однодумцями. Також надзвичайно класно організовані квести з різних дисциплін, з історії, наприклад, також різні, ну, не знаю, мастер-класи, наукові шоу з, не знаю, там, з фізики, з астрономії, з різних технічних і взагалом природничих наук. Тому для мене це був реально, як знаєте, брейншторминг.